дні виставки та представили 167 методичних розробок. Найактивнішими були педагоги дошкільного освітнього закладу номер 227, закладів загальної середньої освіти номер 103, 84, 23, 70, 7 та позашкільний навчальний заклад Комунарський районний центр молоді та школярів Запорізької міської ради. Пакет сертифікатів авторів перспективного досвіду району вручається начальнику територіального відділу освіти та науки Дніпровського району Литовченко Яні Юріївні. Дніпровський район представив на виставку 139 методичних розробок. Найактивнішими в номінації «Нова українська школа, технології та управління» були управлінці саме Дніпровського району, які представили 12 інноваційних матеріалів з досвіду своєї роботи, 10 з яких є учасниками фінального етапу виставки. Активну участь взяли заклади загальної середньої освіти 31, 50, 100, Елінг. Активного досвіду району вручається начальнику територіального відділу освіти та науки Вознесенівського району Кичатій Ірині Іванівні. Педагогічні працівники Вознесенівського району представили 113 методичних розробок. Активну участь у виставці взяли заклади загальної середньої освіти номер 27, 28, 71, 72, 78, 58, Контакт, Основа. Заклади дошкільної освіти номер 162, 145, 146. Пакет сертифікатів авторів перспективного досвіду району вручається начальнику територіального відділу освіти та науки Шевченківського району Перепелиці Наталії Євгенівні. Педагогічні працівники Шевченківського району представили 97 методичних розробок. Найактивнішими педагоги району були в номінації «Нова українська школа. Дидактичне наповнення». Активну участь у виставці взяли заклади загальної середньої освіти номер 18, 34, 68, 77, «Світанок», «Освіта». Заклади дошкільної освіти номер 270, 131, Центр дитячої та юнацької творчості Шевченківського району. Пакет сертифікатів авторів перспективного досвіду району вручається начальнику територіального відділу освіти та науки Гордицького району Гостику Олександру Васильовичу. Педагогічні працівники Гордицького району представили 83 методичні розробки. Педагоги Гордицького району проводять 9 майстер-класів під час фахового спілкування з освітянами міста Запоріжжя. Активну участь у виставці взяли заклади загальної середньої освіти номер 99, 45, 40, Мала гуманітарна академія, 106, 24 та 51. Пакет сертифікатів авторів перспективного досвіду району вручається начальнику територіального відділу освіти та науки Олександрівського району Єременко Лідії Ячеславівні. Педагогічні працівники Олександрівського району представили 73 методичні розробки. Саме педагоги Олександрівського району були найактивнішими на експертному етапі роботи виставки за результатами онлайн-рейтингів. Активну участь у виставці взяли заклади загальної середньої освіти номер 11, 98, 2, 15, 76, заклади дошкільної освіти номер 182, 130, 164. Пакет сертифікатів авторів перспективного досвіду району вручається начальнику територіального відділу освіти та науки Заводського району Шаповаловій Наталії Миколаївні. Педагогічні працівники Заводського району представили 54 методичні розробки. Найбільшу кількість робіт, 24, представлено в номінації «Нова українська школа. Оновлення змісту викладання навчальних предметів», з яких на третій етап направлено 20 робіт. Найкращий технічний супровід виставки забезпечили технічні працівники саме Заводського району. Активну участь у виставці взяли заклади загальної середньої освіти номер 21, 33, 36, 54, 65, 46, 47, Барвінок.
заклади дошкільної освіти номер 22 та 167. За час роботи виставки зафіксовано 1 141 000 переглядів матеріалів досвіду щотижнево, 22 тисячі переглядів та 98 тисяч професійних коментарів. Передача естафети почесного права приймати міську виставку педагогічних технологій педагогічному колективу Запорізького колегіуму «Елін» як найрезультативнішому закладу-учаснику 7-ї міської виставки педагогічних технологій. До мікрофона запрошується Дзюба Олена Петрівна, заступник директора з методичної роботи Запорізького багатопрофільного ліцею номер 99, на базі якого у 2016 році відбулася 7-га міська педагогічна виставка, та директор Запорізького колегіуму «Елін» Зайковська Олена Анатоліївна, яка приймає 8-му міську виставку педагогічних технологій в цьому навчальному році. Доброго дня, вельмишановні учасники виставки. 8-ма міська виставка педагогічних технологій – це визначна дата. І визначна дата не тому, що я умовилась, визначна подія в житті освітян нашого міста. 2 роки тому ми чекали такий же день, такий же час. Тепер ми урочисто передаємо почесне право на проведення педагогічної виставки. Це місце творчого пошуку креативних і творчих вчителів міста, і не тільки міста. Це простір наукової і методичної думки. Це просто чудова нагода для спілкування колег з науковцями і серед собою. Міська виставка традиційно викликає дійсно дуже-дуже велике зацікавлення як молодих педагогів, так і досвідчених вчителів. Тому що завжди теми цієї виставки цікаві і актуальні. І передаючи право на проведення виставки, і звертаючи увагу на сову як символ мудрості, злету педагогічної думки, ми гадаємо, що все це буде нас спонукати до творчості. Хай вам щастить! Успіхів усім учасників цих подій. Хай буде все добре. Я щиро дякую за таку довіру. І мені дуже приємно разом з моїм колективом, нашим дружним колективом, і учнівським, і вчительським, і адміністративна частина нашого колективу, вітати таких шановних гостей, таке інтелектуальне середовище відчути в своєму колегіумі. А ви ж знаєте, що це розсол, він завжди збуджує до творчості, збуджує до праці. Я щиро вдячна за вашу присутність в нашому домі. Знаєте, що ми тут вас раді вітати в кожному куточку нашої школи, працювати моя їдальня для вас. І хочу побажати усім нам творчої наснаги, здоров'я. Хочу побажати вдячних учнів і розуміючих батьків. Хай щастить нашій освітянській спільноті. І маленький подаруночок від нас, танок нашого хореографічного ансамблю «Струмочок» під керівництвом Тетяни Михайлівни Вовк з народним українським танцем.